Ліліана Антонів майже 3 роки створює намисто у венеційському стилі. Ідею мені подарували. Це не моя ідея. Звісно, я її зразу підхопила і спробувала. Майстриня почала досліджувати історію венеційського намиста, різні його зразки. Оці так звані цятки і з полосками ось такими, вони відносяться, напевне, до кінця 18-го, початку 19-го століття. Ця намистиночка теж належить до цього раннього періоду. Звісно, кожна з них має свою окрему назву. Я от намагаюся поки що їх відзнайти і вивчити. Ліліана Антонів виготовляє намиста за зразками тих, які носили українки 100 і більше років тому. Схожі можна побачити зараз хіба що в музеях чи на старих світлинах. Українки носили намиста, які коштували немалих грошей, а венеційка узагалі слугувала валютою. Нею розраховувалися за роботу, за ліс, який привозили в Венецію, тому що Венеція побудована дуже, якщо скажімо, на 70% на українських лісах, на українських буках. Є ще такий доволі цікавий історичний факт, що з жменю венеційки колись купили цілий острів Манхеттен. Намисто в українок було ознакою багатства і статусу. І чим більше його разків було на шиї в дівчини, тим заможнішою вона була. І це попри те, що вага прикраси могла сягати й 1,5 кілограма. Оця низочка – це рівно 600 грамів. Воно, якщо взяти в руку, то так доволі вагомо. Коралі, що носили в різних регіонах України, відрізнялися формою, кольором та матеріалом, з якого були виготовлені. Ось ці, наприклад, венеційки носили, власне, на Тернопільщині і дуже часто поєднували з борщівськими народними сорочками. Буси доповнювали срібними монетами або дукачами. Намистини привозили з подорожей чи купували як подарунок коханій, мамі чи сестрі. Тому є намиста, ніби складені з різних за кольором і формою елементів, розповідає Ліліана. На Буковині й Гуцульщині, каже, венеційку часто поєднували із коралами, а також зі згардами. Це такі підвісочки металеві, переважно латунні або сріблясті. Вони були у вигляді хрестів або такі, що дуже схожі на хрести. Наші прабабусі любили намиста із природних каменів – бурштину, коралу. Корал, він носився взагалі по всій Україні. І чим його було більше, тим багатшою була дівчина. І чим він крупніший був, і чим червоніший. Якщо на Східній Україні, то дуже часто носили дукачі. Вони срібні, з такими красивими бантами. Дуже часто ті банти були оздоблені натуральним камінням або склом. Сам процес виготовлення намиста теж був особливим ритуалом. Кожне намисто слугувало оберегом, тому що коли навіть його нанизували, дівчата примовляли собі побажання, те, що вони самі собі бажають. А це, як звісно, кохання, щастя, добробут, злагоду, хорошого чоловіка і добру долю. І те саме робила мама, коли нанизувала ті ж намистиночки для своїх донечок. Нині венеційку та інші різновиди українського намиста поєднують не тільки з національним одягом. Це вже цілком сучасна прикраса, яка пасує до вбрання різних стилів.